Головне зараз роздупитися, поняв? І понять, з чого почати. Які життєві пріоритети? Оце саме найголовніше. Це всі туди? Не пропускай. Ти ж знаєш, я ціль поставив, все, я до кінця дійду, щоб все зробити. Чого саме до нас вирішив устроїтися? Якось мені розвиватися хотілося і... Що, в охороні? Ти людина сюди заходить в зал. Що він більше, це вміють, правильно? А ви їх годуєте? Народ непростий. Там зв'язі може намотити. Це ж культура, поняв? Інтелігенція. Я вибачаюся, тут може поприбирати? А ще, окрім позитивного мислення, треба, щоб ти знаходився серед дорогих речей, поняв? Я тут приїду в Київ собі, я карькину. Мужика нормального найду, та й заберу, і я що? А ти що, знімаєш чи як? Чи у тебе своє що жилье? Ти що, вже до мене знімаєш? Мужчина, гуся, зупини мені! О, Боже, що це за нудняк, я не можу вже. А, ти жаль. Я понял, жорти. Ну, я понял.